Сьогодні поїхали в ліс за грибами. Дуже багато в лісі є машин, людей. Всі збирають маслюки, але ніхто не збирає білі. Але я вирішила поїхати на свої грибні місця. І ось одна із таких полянок грибів білих, вони просто чарівні. Захотіла вам їх зняти і показати, які вони гарні, поділитися з вами ось цими емоціями. Це настільки круто. Навіть не знаю, як вам показати інші. Ми їх дуже сьогодні багато зібрали. І всі вони один в один і не червиві. Це просто вау. Які гарні.